На проспекті Перемоги у Луцьку трапилося ДТП. Керманич БМВ збив на пішохідному переході двох чоловіків. На місце події оперативно прибули правоохоронці для з'ясування усіх обставин, а потерпілих передали медикам. 28-річний лучанин, він зазнав незначні ушкодження. Після надання медичної допомоги його відпустили додому. 51-річний чоловік, він постраждав складніше, його госпіталізували. Наразі він в реанімації. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Вже під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини ДТП.